У мене тут якби більше питання до майстрів. От скажіть, майстри, чи користуєтеся ви ось такою шпаклівкою? Тому що я от не користувався нею досить довгий час. Як бачу, що вони змінили трошки дизайн мішка, чи не тільки змінився дизайн, чи може змінилася якість, тому що це як було гімном рідкісним, так і є. І нам ось привезли ось такого трошки гімна, і ми ось цим гімном будемо ліпити штроби. Що, друзі, херня бляха повна. Стигне вона в два рази швидше, ніж якщо взяти якусь людську шпаклівку. І навіть подивіться, піщано-вапняна стіна, вона біліша, ніж оця бляха глина, ніж це болото. Я просто в шоці, бляха. Як такою херньою роблять 90% майстрів, і потім після них ми все це переробляємо. Для тих, хто бере ось цю шпаклівку, ось цю, да, і робить людям ремонт, і шпаклює, і думає, що він їм економить там 15-20 гривень, так знаєте, що потім, виходить, коли ви будете шпаклювати фінішом, щоб перекрити усю глину, ось це болото, глину з піском, у вас піде значно більше матеріалу. То же саме скловолокно, клей для скловолокна, його реально піде більше. І так само піде більше фініша. Це вже базується на досвіді, з власного досвіду. Тому ось такою херньою ми не користуємося взагалі. Вона не має ні еластичності, ні нічого. Вона грубо пориста. Так що, друзі, вирішувати вам. Економити 15 гривень комусь і мучитися працювати з оцею херньою, ніж взяти нормальну толкову шпаклю і робити, і щоб було і якісно, і добре всім.